Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Російське ВПК намагається масштабувати виробництво ракет для нових ударів по Україні. І тут варто бути уважними до деталей, пишуть журналісти Defense.ua. І саме це моментами стає фатальною помилкою для окупантів і плюсом для України. Адже під час тренувальних пусків виходять з ладу стратегічні бомбардувальники Російської Федерації. Високопоставлений рашист та заступник секретаря Радбезу Російської Федерації Дмитрій Медведєв на початку лютого 2023 року відвідав завод РАД в місті Дубна, за 120 кілометрів північніше від Москви. Основне підприємство Російської Федерації по виробництву крилатих ракет. До слова, там вже лунали хлопки та вибухи. Про це ми писали в попередніх відео. Цех заводу підривали партизани, тоді було знищено багато зразків нових ракет. А сьогодні в 7 ранку під час спусків поблизу Чернігівського кордону такої ракети загорівся Ту-95. Адже така ракета вибухнула просто в небі, прошивши двигун, а також вбивши осколками борт інженера-бомбардувальника. В той же час бомбардувальник таки зміг дотягнутися до аеродрому Оленя. Подальша доля бомбардувальника невідома, пишуть партизани. Що ж, такі російські об'єкти, як аеропорт Оленя чи Енгельс, чи той же Пулково в Санкт-Петербурзі, є досяжними цілями для українських дронів. Війна має перейти на територію Росії, а росіяни відчути її присмак. Про це в етері громадського радіо заявив командир підрозділу безпілотників розвідки ЗСУ Юрій Касьян. Він прокоментував інформацію про виявлення невідомого об'єкта в повітряному просторі Санкт-Петербурга із закриття аеропорту Пулково 28 лютого. Вже є інформація, що це якраз дрони. Інформація ця в першу чергу надходить від самих росіян. Зрозуміло, що з певних причин ми поки що не визнаємо участь наших українських апаратів у таких акціях. Є політичні причини, які я особисто не дуже розумію, але є й технічні причини, які обумовлені необхідністю утаємничити операцію. Так, там працює безпілотник, ймовірно, він прилетів з території України, але про це можна лише здогадуватися, сказав Касьянов. Він нагадав, що вночі 28 лютого безпілотники завдали ударів по нафтобазі на Чорноморському узбережжі Росії, а саме у місті Туапсе Краснодарського краю. Це навіть не початок. Те, що зараз стало відомо у широкому загалу, це було і раніше. Такі атаки відбуваються кожного дня. Це буде нарощуватися, бо українці виготовляють все більше ударних безпілотників. Саме виробляють, а не замовляють. Росіянам буде все складніше жити в умовах війни, думати, що війна минає їх, обходить стороною. Вона не буде обходити їх стороною, це несправедливо. Війна має прийти в Росію. Росіяни мають зрозуміти, що таке війна. Може, хоча б тоді вони задумаються десь у надрах, що війну слід завершувати та зносити Путіна, пояснив співрозмовник громадського радіо. Він підкреслив, що війна має прийти до кожного росіянина, щоб вони зрозуміли, що від неї не сховати. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!